Препарати в аптеках не всім українцям по кишені. Тож, аби лікування було фінансово легшим, держава розробила програму «Доступні ліки». Це програма про здоров'я. Мене звати Оля Добреля. І сьогодні ми дізнаємось, як отримати лікарські засоби безоплатно або за невелику доплату. Сьогодні у програмі ми дізнаємось, що таке програма «Доступні ліки» та як нею користуватись, які препарати додали до переліку та чи у кожній аптеці їх можна отримати. А також поговоримо про доплати, наскільки значними вони є і чи реально отримати ліки безкоштовно. Про все це нам сьогодні розповість директорка Західного міжрегіонального департаменту НСЗУ Тетяна Кудик. Вітаю вас, пані Тетяно. Вітаю. Давайте для початку розпочнемо з того, що таке ця програма «Доступні ліки» і чим вона може бути корисною. Програма «Доступні ліки» – це програма, яка є у програмі медичних гарантій Національної служби здоров'я України. Що ж це таке для українців? Це є можливість скористатися безоплатними або з незначною доплатою медикаментами, які так потрібні нашим українцям. А які ж категорії вже є в цій програмі, якими ліками вже можуть скористатися люди? У переліку програми доступних ліків вже налічується близько 500 найменувань препаратів. Зокрема, це є препарати від серцево-судинних захворювань, цукрового діабету першого та другого типу, а також хвороби Паркінсона, епілепсії, препарати для лікування розладів психіки та поведінки. Зокрема, у цьому році увійшли до програми «Доступні ліки», перелік її збільшився імуносупресивними препаратами, знеболювальними препаратами, якими можуть скористатися пацієнти, які потребують паліативного лікування, а також в першій програмі медичних гарантій у цьому році було впроваджено засоби медичного призначення, а саме тест-смужки для пацієнтів першого типу цукрового діабету. Угу. А от уточнюю, імуносупресивні препарати, про які ви згадували, якщо пояснити більш доступними словами для наших глядачів, від чого вони? Імуносупресивними препаратами мають можливість скористатися пацієнти, у яких була проведена трансплантація органів. Дякую. Тоді давайте розповімо нашим глядачам, де можна подивитися перелік повний. Повний перелік доступних ліків можна побачити на сайті Національної служби здоров'я України, де цей перелік є в повному обсязі. І по мірі того, як оновлюється цей перелік, ці препарати з'являються на нашому сайті. Але, звісно, не кожна бабуся чи дідусь можуть зайти на сайт Національної служби здоров'я України, тому першою людиною, яка може їм про це повідомити, розповісти, це їх сімейний лікар. Тобто, безпосередньо до кого вони звертаються за медичною допомогою, і вони в повному об'ємі мають надати їм цю інформацію, якими засобами і медикаментами вони можуть скористатися. Давайте тоді ж пояснимо сам алгоритм, що робити людині, якщо вона хоче отримати ліки безоплатно. Ну, перш за все, щоб отримати будь-який медикамент чи призначити медикамент, має бути поставлений діагноз. І діагноз може поставити сімейний лікар чи лікуючий лікар. Коли пацієнту поставлений діагноз, йому призначається лікування. Є певний перелік захворювань, і перший рецепт може виписати йому безпосередньо пацієнтові сімейний лікар. Але також є захворювання, які потребують певного плану лікування. І цей план лікування, до прикладу, якщо це є цукровий діабет першого типу, пацієнти отримують інсуліни, які в тому числі є в переліку програми «Доступні ліки». Чи, до прикладу, я зазначала про імуносупресивні препарати, їм призначають перше призначення, план лікування робить лікуючий лікар, чи це ендокринолог при цукровому діабеті, чи це є координатор-трансплантолог при
пацієнтам, які принесли трансплантацію, вони складають план лікування. Пацієнти отримують на свій телефон 16-значний номер, і вже з цим номером вони можуть звернутися безпосередньо в аптеку самі особисто, або можуть попросити своїх рідних чи близьких людей, які можуть їм отримати безпосередньо цей необхідний їм препарат. Чим добра програма «Доступні ліки»? Що пацієнт, який не проживає на конкретній території, до прикладу, з викликом повномасштабної війни, багато людей були змушені покинути свої домівки і переїхати в більш безпечні території. Спілкуючись зі своїм сімейним лікарем, вони отримували якісь певні препарати від хронічних захворювань. Вони можуть отримати по телефону цей 16-значний номер, код, звернутися в будь-який аптеку, де вони знаходяться фізично, і отримати потрібний їм медикамент. А чи є різниця між паперовими та електронними рецептами? Національна служба здоров'я України, зокрема програма «Доступні ліки», працює виключно за електронними рецептами. Тобто для того, щоб Національна служба здоров'я України могла відшкодувати аптекам кошти за препарати, які пацієнт безоплатно чи незначною доплатою отримає в аптечній мережі, потрібно обов'язково, щоб це був створений електронний рецепт. Тобто, чи правильно я розумію, якщо навіть от в людини звичайний кнопковий телефон, все одно вона зможе, як і всі інші, скористатися цією програмою, бо код приходить у вигляді смс? Так. Добре, тоді поговоримо про доплати, про які ви вже згадували раніше. Зрозуміло, не всі препарати, які входять до цієї програми, можуть бути безоплатними. За деякі потрібно невеличку доплату сплатити. Про які суми або в яких відсотках ви можете це розповісти? Як я вже зазначила, перелік найменувань є більше 500 найменувань. І зазначається діюча речовина того чи іншого медикаменту. Є різні фармацевтичні компанії, які мають свої фірмові назви. І в залежності від того, яким виробником представлений лікарський засіб, від того буде залежати і доплата. Тобто є вітчизняні виробники, де ціна є нижча, є генеричні препарати, є оригінальні препарати. І в залежності від того, який препарат собі пацієнт вже теж самостійно може обрати безпосередньо в аптеці, від того буде залежати рівень доплати, який потрібно буде, зможе пацієнт доплатити, або ж є з цього переліку препаратів, може препарат бути і без доплати, і пацієнт теж може його взяти, тобто розраховувати може на яке він фінансове навантаження може понести на свій гаманець. Добре, давайте тоді ще дізнаємося, чи у кожній аптеці можна отримати безплатні ліки, чи є якийсь певний перелік? Будь-яка аптека, яка має ліцензію і є зареєстрована в Україні, може підключитися до програми «Доступні ліки». Якщо говорити безпосередньо про Рівненську область, то у Рівненській області є і у місті Рівно, зокрема, є 492 аптеки, з них у містах є 347 аптек і у селі 63 аптеки всього, що дуже значно утруднює можливість сільських мешканців до програми «Доступні ліки». А чи йде якась боротьба з тим, щоб сільським мешканцям було легше користуватися цією програмою? Власне, якщо подивитися по кількості виписаних рецептів, а всього у Рівненській області було виписано 415 тисяч рецептів, це з загальної кількості погашено було 87,8%. Зокрема, у сільській місцевості було погашено 28% цих рецептів, у місті було погашено 108%. Тобто частина пацієнтів приїхала з села чи з інших громад і змогла отримати ліки, які потребувала. Звісно, що держава думає про те, щоб покращити можливість доступу сільських мешканців до цієї доступної медичної допомоги. В цьому році планується зменшити вимоги до аптечних закладів
і щоб зменшити, власне, те, що було перешкодою, кількість квадратних метрів, тобто полегшити умови ліцензування закладів. Зокрема, міркуємо про те, щоб була можливість мобільних аптек. Те, що ми можемо зробити вже станом на сьогодні, зокрема, засновники, керівники територіальних громад, це про те, щоб залучати до цієї співпраці соціальних працівників, щоб була можливість на території, в тому невеличкому селі, зрозуміти, хто з людей не може самостійно придбати ці ліки, і можна прийти, взяти оцей 16-значний код, і з тим 16-значним кодом піти в аптеці, закупити ці ліки і привезти людині, яка цього потребує. Тобто, навіть якщо у людини немає змоги самій сходити, можна попросити свою внучку або там дочку, і вона допоможе. Так, звісно. А чи є якісь зміни під час військового стану у цій програмі? Під час повномасштабного вторгнення хочу зазначити, що держава вчасно сплачувала аптекам, відшкодовувала кошти за препарати, які були відпущені для пацієнтів. Під час війни двічі перелік впродовж року він розширювався. Зокрема, вдалося розширити перелік препаратами для лікування бронхіальної астми, хронічних обструктивних захворювань легень, і імуносупресивні препарати, про які я вже зазначила, а також знеболювальні препарати і тест-смужки. Це вже, власне, цей перелік оновився в цьому році безпосередньо. А наскільки оцінюють ефективність цієї програми саме на цей момент? Програма «Доступні ліки», вона ефективна, програма працює, але всім спільно, як і Національній службі здоров'я України, так і медичній спільноті, так само і засновникам, і керівникам закладів охорони здоров'я, зокрема і представникам громадськості, засобам масової інформації. Нам всім спільно треба працювати над тим, щоб популяризувати цю програму, тому що є достатньо коштів у програмі «Доступні ліки» для того, щоб пацієнти могли скористатися цією програмою і зменшувати фінансові навантаження на свої родини. А я так розумію, що на Рівненщині програма є досить ефективною і затребуваною. Так. Як і в кожному регіоні нашої країни, оскільки ми всі розуміємо, що з викликом війни гаманці наших громадян спорожніли, загострились хронічні захворювання, і програма «Доступні ліки», вона, власне, потрібна для тих пацієнтів, найбільш незахищених, і для тих пацієнтів, які потребують щоденного застосування медичних препаратів. Адже список і перелік препаратів «Доступні ліки» формується у межах потреби. Тобто це починалось від серцево-судинних захворювань, коли пацієнти для того, щоб уникнути ускладнень, повинні приймати препарати щодня. Це є цукровий діабет, це є хвороба Паркінсона. Тобто життєво необхідні ліки, які приймаються не епізодично, а пацієнт їх змушений купувати на щомісячно. І цей бюджет, який закладається, власне, на медикаменти, є доволі великий і затратний, наприклад, для пенсіонера, який має зовсім не таку велику пенсію. А які медикаменти найчастіше потрапляють у прохання від громадян, щоб поповнити цей список? Пацієнти часто просять, щоб в програмі «Доступні ліки» розширились комбіновані препарати. Ми думаємо про це. Але з переліку програми «Доступні ліки», наприклад, препарати для лікування гіпертонічної хвороби, є доволі великий перелік препаратів. І з цього переліку можна вибрати і скомбінувати препарати для того, щоб зменшити це фінансове навантаження. Пацієнти хочуть, щоб був більш розширений перелік інсулінів, тобто, власне, торгових назв, яких вони потребують. Але ми розуміємо, що розширення переліку є поступовим і воно формується вимогами часу, але Національна служба здоров'я України працює в цьому напрямку, щоб мати можливість допомогти нашим українцям.
Ну і наостанок я би хотіла запитати, якщо у людини виникають будь-які запитання щодо програми «Доступні ліки», куди їй варто звернутися, аби отримати якусь певну консультацію? Якщо пацієнт потребує додаткової інформації, ну, перше джерело – це є сайт Національної служби здоров'я України. Зокрема, у нас є гаряча лінія 1677, куди пацієнт може набрати і звернутися, і отримати необхідну йому інформацію. І ще раз повторюся, що першим джерелом інформації другом пацієнта має бути його сімейний лікар, його лікуючий лікар, який, власне, має бути обізнаний у програмі «Доступні ліки» і має запропонувати пацієнтові ці препарати, які будуть йому допомагати, і пацієнт не буде мати таких фінансових затрат. Дякую вам, пані Тетяно. Я сподіваюся, що нашим глядачам ця інформація буде корисною. Вони будуть з радістю використовувати цю програму, економити свої кошти. А я ж нагадаю, що сьогодні все про доступні ліки у програмі «Про здоров'я» розповідала директорка Західного міжрегіонального департаменту НСЗУ Тетяна Куд. Лікування може бути не лише якісним, а й доступним. Тому користуйтесь можливостями від держави і перевіряйтесь у кваліфікованих спеціалістів. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Оля Добреля. Будьте здорові!